нас тут оказався кусочок землі ще свободний. Ми ще скишно вже трохи пізно, не знаю, що буде. Огірочки ще з дівчата тут сіють. Ось ми їх дуже добре пролили землю, рядочки зробили. Дай Олі теж, і Оля буде сажати один рядочок. Оля. Олюх. Давайте такі швидко. Так, не ходіть по грядці, я вам казала, вже тут ходити не можна. З того боку заходь, Саша. Що тут? Ти ж вже тут посадила, заходь з того боку. Ось це тут. Та, ні, отут ти посадила, от рядочок. Сюди заходь. Ось тут? Да, отут можна в рядочок сажати. По дві штучки зразу клади. Знаєш, по дві штучки? Угу, не запихай їх в землю. І куди ти потягнув ту машину? Ти з'їв уже булочку? То сідай на ту, що з колесами, машинку. Де друга машинка? Десь там. Ну що ви? Це вже там сильно густо насажали їх, Сашуха. Трохи більше пропускай місця між огірочками. Все, ти пішов? Ти пішов? Вже два рази йду в центр, а пістолета купити ще не можу. Ну нічого, зараз давай вертайся і підемо в центр на морожене і купимо пістолета. Давай, просто не задержуйся і все. Отак от? На. Угу. Йося, що? Бери ту машинку другу. Де машинка друга? Пошлі візьмемо. Пошлі? І що, не вистачає вам насіння вже, чи що? І вже все закон. Так от же ще дві пачки. Да, а одну не сто. Ну, так беріть усе. Ладно. Можна змішувати, не обов'язково, щоб тільки один був в рядку. Так. Ростя, куди ти поліз на грядку, а? Куди? Розвертайся. Оце вже в нас огірків наросте. Да? По дві штучки поросте. Давай, давай, сажайте. Ростя, не мучай кісу. Так, народ, кому треба котеня? У нас уже цих котів як собак розвелося. Баба. Як собак, да, Ростя? Осторожно, на кісу не наступи. Мало того, що своїх ось о, дві штуки ще є. Так ще одо приблуду притащили додому. Хтось викинув. Двох. А ми йшли і загребли ось одного. Такий красивий. Щас я покажу. Зате я вам возьму його. Одо, який гарнющий. Білі лапки. Ага. Біле пузо ось отут, опа, біле пузо, білі вуса, брові, да взагалі красавчик. Ми його назвали дракон. Дракон. О, такий красивущий. Все? Хватило, народ? Хватило? Ну все, загрібайте, Саша загрібає рядочки. Я теж. Покажи, Саш, як їй треба. Тільки з одного боку і з другого боку. Ой, наліплю скотч. І середній рядочок. Так, як туди нам достати? Ось тут. Бачиш, мама? Бачу, бачу. Канави риєте. Які канави? Які канави? Як уже туди достати, я не знаю. Ну, Оля, зараз до серединки вже загрібай серединку. І все. І миємо руки. Все, мийте руки. У мене отакі. Нічого страшного. Оля включає кран, а ти йди он туди до крана і мийте руки. Нічого страшного. Оля, тільки під нами. Сильно
йдемо в магазин. Вон в Артура шльоп порвався. Да, Артур? Да, а вже порвався. Да, порвався. То ми вже сітку доробили, курчат загородили. Йдемо в магазин. Хочемо поїсти морожено. От. Мені за то нам взуття купимо. Тільки Артуру. В тебе є шльопи. Ти їх просто носити чогось не хочеш. Коротше, подивимося. Мені. А да, якщо буде міти. Це не я казала, це ти мене 100 разів це вговарюєш. А Артуру будемо, так. Да. А мені ще куплять пістолети на пістолах. Так що йдемо зараз. А Саша з Олею зараз нас доженуть. Папа вони ще там. Папа з Олею доженуть нас. Ще вони там збираються. Все, купили ми Артуру шльопіки, да, Артур? Покажи свої шльопіки нові. О, класні які, да? Удобно тобі? Я прямо з голови сонце сідаю просто. А де пакет з галиками? Коротше, з'їли ми вже морожено. З'їли ми вже морожено. А, ну, в принципі, на є пакет вон з галиками. А вона, кстати, не їла, Саша. Пакет рогалики. Вон, Артура, розпитай, він тобі розкаже, куди стріляти треба. Я знаю. Дякую.